51 об'єкт малої та великої приватизації в Одеській області піде з молотка найближчим часом, кажуть у фонді держмайна. Чиновники кажуть, що найбільш цікавими для інвестора можуть бути недобудований літній табір для дітей у Сергіївці, порт у Білгороді-Дністровському, припортовий завод, Одеська ТЕЦ та розформована в'язниця. Останню активно готують до продажу, а вода – не проти забудови цієї території. Це ж величезний комплекс там. Інформацію, яку треба з'ясувати, чи використовується вона, детальний план, чи якісь обтяження, обмеження. Цю інформацію надіслали, він готовий для того, щоб прийняти рішення про приватизацію. Я думаю, що найближчі місяці це рішення буде прийнято. Треба дивитися, що сьогодні на генплані міста Одеси. Безумовно, буде уточнення, через уточнення зонінгу, через детальний план території. Ну, мабуть, там теж буде або житлова забудова, або якісь торговельно-розважальні комплекси. Мабуть, це логічно. Доля Одеської ТЕЦ теж вирішить аукціон. Проте в облдержадміністрації кажуть, що кращим варіантом було б передати її у комунальну власність міста. Якщо на торгах не знайдеться покупець, то цілком ймовірно підприємство віддадуть мерії, каже Олег Муратов. Що ж до найбільшого об'єкту розпродажу ОПЗ, то незважаючи на рекордні показники заводу за останні 5 років, економісти вважають схему його роботи неефективною. Все, що працює по давальницькій схемі, воно не перспективне. Це те ж саме, ви ж не будете робити капітальний ремонт в орендованій квартирі. Розумієте, да? Просто, як по-русски кажуть, підприємства юзають, так ілі іначе. Да, це краще, ніж воно стояло, да, це певні податки, робочі місця і так далі. Але я вам хочу сказати одну річ. Підприємство побудоване близько 40 років тому. І сьогодні об'єктивно останні десь років 10 практично в модернізацію не вкладувалося. Якщо віднайдеться новий власник, то він повинен буде виконати спеціальну програму приватизації, яка зобов'яже його не змінювати профіль підприємства та зробити його конкурентоспроможним, уточнюють в облдержадміністрації. Зараз ні ОПЗ, ні інші менші підприємства ще не оцінені. Перші результати приватизаційної кампанії можна буде бачити лише під кінець поточного року.